День молоді – свято пізнання та реалізації сміливих задумів. Його традиційно відзначають в останню неділю червня. Свято, що зародилося у середині минулого століття на території Радянського Союзу, актуальне й досі. Як розважалися в цей день сумчани, знають мої колеги. День молоді у Сумах святкували наповно. Вперше після реконструкції саме цього дня сумчан розважали у молодіжному центрі «Романтика». Надзвичайно приємно, що цього року ми саме на цій локації, тому що локація саме в центрі міста, зручна для всіх. І дуже класно, що погода нам сприяє. Розважальна програма почалася із виступів дитячих колективів. Запалювали настрій сучасними танцями та музикою. Окрім танців, сумчанам показали модний виступ від дизайн-студії «Артель Мода». Моделі представили колекцію одягу з українськими мотивами. Під час концерту розігрували подарунки. За реакцію на історію в Інстаграм дарували безкоштовні заняття у фітнес-клубі. Літня спека не завадила святкувати День молоді. Охолодитися сумчани могли у рамці, що розпилювала воду. Поруч зі сценою можна було випити прохолодний коктейль. Гості також могли сфотографуватися із пандою, відпочити у ігровій зоні та зробити яскравий макіяж із блискітками. Сумчани поділилися враженнями від святкування Дня молоді. Їм свято сподобалося. Круто, добре, що нарешті ми маємо можливість вийти. Порадіти свято, а не просто сидіти вдома в заточенні, в масках. Ми задоволені, що якесь свято є в нашому місті. Дуже така атмосфера радісна, так, настрій, гарний ведучий, гарні розваги. До Дня молоді погода підготувала сумчанам у подарунок зливу. Втім, це не зіпсувало свята і на гості чекали концерт від сумських виконавців, фаєр-шоу та дискотека. Новини СТС.